Ну, яким чином у вашому підпорядкуванні заступника Генерального прокурора опинилося і управління спеціальних розслідувань, очолюване раніше паном Горбатюком, так? І відставка якого викликала різні теж полярні оцінки. Хтось вважав його там неефективним, тому що не було резонансних якихось там, так? Комусь здалося, що мало резонансних там посадок, наприклад, так, серед попередників. Хтось навпаки вважав, що це єдиний чесний прокурор в цій системі. Зрештою, в будь-якому випадку так сталося, що головною жертвою реформи стало те управління Генеральної прокуратури, до якого питання суспільства було найменше. Ну, я маю на увазі громадянського суспільства. Давайте я поясню. Дивіться, закони, які були прийняті в 15-16 році, говорили про те, що прокуратура буде виконувати функції досудового розслідування до листопада, 20 листопада 2019 року. Після цього функція досудового розслідування в прокуратурі прибирається. І ніяких можливостей продовжити все це робити, воно продовжилось декілька разів, немає. Всі про це знали. Всі про це говорили. Слідчі знали, прокурори знали. Є два управління в прокуратурі, які на сьогоднішній день проводять досудове розслідування. Це головне слідче управління прокуратури, воно велике, і управління спеціальних розслідувань Горбатюка, яке трохи менше було за штатом, там 43, а там 100 з лишнім людей було. І ситуація така, що всі про це знали, що практично після 20 листопада проведення досудового розслідування неможливо. Можливо, там передача справ в інші підрозділи, передача справ в інші органи досудового розслідування. А куди це треба передавати справу? Те, що є в Горбатюка, а в нього достатньо велика кількість справ, їх треба просто поділити практично не навпіл, а так десь 60 на 40. І це приблизно 60% уходить як злочини Майдану, тобто злочини насильницькі, скоєні під час Революції Гідності, і 40% це злочини економічні, скоєні високопосадовцями Януковича. І ці злочини, вони в принципі не підслідні вже на сьогоднішній день цьому управлінню. Їх треба передавати в НАБУ, а ці треба передавати в ДБР. Що робити тоді з слідчими, по великому рахунку? Слідчим було запропоновано різні альтернативи. Хто хоче йти в ДБР, будь ласка. Хто хоче залишатися в прокуратурі, пишіть рапорт про те, що ви готові пройти тестування, проходьте тестування. Беріть участь в цій переатестації і, будь ласка, будете працювати в прокуратурі. Такий самий вибір був у Сергія Вікторовича Горбатюка. Не більше, не менше. Я з ним спілкувався протягом цього місяця щодня. Він приходить до мене підписати відповідні документи, ми з ними розмовляємо і про це. І в нього такий ж самий вибір був. Всього його управління, практично все за виключенням 8 людей, написало заяви на проходження тестування. Наскільки ми розуміємо, не всі, по-перше, пройшли. Не всі пройшли, це вже інше питання, але всі ж погодились з тим, що йти. Головне слідче управління теж більшість написало заяв. Взагалі більшість, там вже 200 чоловік з прокуратури написало заяви, трохи більше, а всі інші пішли на тестування. Тобто вибір був, куди йти. Але Сергій Вікторович сказав, що це незаконно, я не хочу йти. Він достатньо аргументовано викладає, чому саме незаконно. Я вам хочу сказати, я теж можу аргументовано сказати, чому законно. Але давайте з вами просто поставимо на цьому крапку. Поки немає рішення суду, що це незаконно, це законно. Це в відповідності до закону, прийнятого Верховної Ради України. Але в законі сказано, що переатестацію проводить Офіс Генерального прокурора, а не Генеральна прокуратура. Поки цього офісу немає, переведення людей в офіс покладається на Генеральну прокуратуру. І це абсолютно точно зрозуміло. Ситуація така, що поки немає рішення суду, що там щось відбувається незаконно, порядок, офіс і це таке інше, виконуйте закон. І йдіть в суд. І доводьте, що це незаконно. Ніяких проблем немає. Поки це закон не визнаний неконституційним Конституційним судом, він конституційний. Все, і проблем немає. Хочете доводити? Доводьте. Здійснювати, дійте відповідності до цього закону, але доводьте, що це незаконно. Я думаю, що Горбатюк буде це доводити в судах. Якщо говорити... Ні, я розумію. А якщо говорити загалом, дивіться, в нас в країні створено низку